Вітаю щиро, шановну громаду. Події святкового та ще й масничного тижня підсумовуємо разом. Що було і найцікавіше, і найголовніше на ньому, давайте згадувати. І почнемо ми, на жаль, з сумного. Більше півсотні машин, незважаючи на передсвятковий вихідний, вирушили 7 березня зустрічати загиблого у містечку Щастя нашого героя-земляка, кременчужанина Володимира Шаповала. Звістка про його смерть надійшла 6 березня. Йому було 38. До мобілізації працював на заводі «Техвагонмаш». Після року у зоні АТО він погодився продовжити службу командиром взводу у лавах Збройних сил України. Загинув Володимир на 6-й день весни від вибуху гранати. Без батька залишилося двоє дітей. А ще минулої весни він разом із волонтерами та маленькою донечкою, перебуваючи у відпустці, приходив до нашої студії. Розповідав про умови, у яких доводиться захищати рідну землю, і дякував небайдужій громаді міста за допомогу. У наших журналістських відеоархівах збереглося і відео, на якому Володимир шле передноворічне вітання кременчужанам-землякам. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам всього найкращого, всього, що ви хочете мати собі в житті, щастя, миру. 9 березня спочатку у селі Піщана, де мешкають батьки Володимира Шаповала, а потім у міському палаці культури відбулося прощання свідомої кременчуцької громади із мужнім бійцем. Провести в останню путь свого побратима приїхали і бійці Сум, Запоріжжя, інших міст, які разом із Володимиром пліч-опліч служили у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Як бойовий товариш він був. Просто нету таких слов описати. Він завжди допомагав, чим мог. Патріот. По принципу, ніхто, крім нас. Володя був настоящим мужчиною, патріотом. Я з ним відслужив 12 місяців. І тільки хороше можу у нього вспомнити. Настоящий, дуже храбрий боєць. Після обстрілів він перший вставав або вилазив із окопів. Погиб при виконанні служебних обов'язків. При патрулюванні гранату всі пари кинули. Все, там таке практикується. Ми дуже скорбимо, ми будемо пам'ятати його. Це дуже велике горе, я думаю. Він дуже хороша людина, був добросовісна, чесна. Він працював з моїм чоловіком. Я ходила ото по Пушкіна, ми носили туди, віші передавали, все, допомагали. І він там був та відпустці, він там сидів, і ми його так познайомилися близько. Дуже жалко, такі люди, такі хлопці хороші, що погибають. Ми місце робили, я водій автобуса, який возив їх на роботу. Дуже чемна людина, дуже відзивчивий чоловік. Царство йому небесне. Загиблого під містечком Щастя, 38-річного бійця АТО Володимира Шаповала, відспівали у Свято-Миколаївському соборі і поховали на Свіштовському кладовищі, на Алеї Героїв. Більше тисячі дітей, точніше 1123 дитини, нині приймає і навчає у своїх стінах міський будинок дитячої та юнацької творчості. Заклад знаний тим, що виріс він із колишнього будинку піонерів, і за навчання плату у ньому не беруть. Натомість на батьківських зборах вирішують, чим і як можуть допомогти батьки у тому чи іншому гурткові. На день 8 березня велика родина не забарилася вітати одне одного зі святом жінок. Влаштували концерт, чим радували батьків і викладачів. Дивіться. Напрочуд багатющий репертуар у тутешнього духового оркестру. Тут тобі і Бітлз, і важкий рок для мам і татусів, і проникливі пісні радянських композиторів для бабусь та дідусів. Тим часом глядачів у невеличкій залі усе більше і більше. Подекуди у будинок дитячої та юнацької творчості ходять цілими родинами, тож на сцені виступатимуть брати та сестрички. Концерт довірено починати найменшим,
а за ними ще з десяток номерів художньої самодіяльності на будь-який смак. Загалом у це навіть важко повірити. У цих стінах приймають дітей 23 художні об'єднання. Доки на сцені хвацько танцюють та співають представники 5 хореографічних і 2 вокально-хорових гуртків, у залі їм аплодують діти з 12 гуртків прикладного мистецтва, а ще юні музиканти і юні кореспонденти. Концерт скромний, але кожен його номер – то щирий подарунок дорослим від малечі. І хай замість софітів і прожекторів сцену освітлюють банальні лампи денного освітлювання, для багатьох малих артистів це їх перший крок до зірок. А от якщо зібрати докупи усі поробки, які створено дитячими руками тут за всі роки існування закладу, то купа та точно буде з їх величезний творчий дім. Тому і дякують від душі дорослі за свою навчену прекрасному малечу, вітаючи навзаєм невтомних вчителів. У нас ребенок просто сюди ходить на ліпку, на танці ми ходимо, на казачата, і ми завжди посещаємо ці концерти, нам завжди все нравится. Спасибо всій адміністрації цього заведення, всім спасибо. Наша руководительниця Масютіна Єлена Ніколаївна, їй, звісно, огромне спасибо. Ну і руководителю всього домотворчества. Видиш сонце, это я, а небо это ти. Все дітки хорошо готовились, красиво поздравили своїх мам, бабушек. От внучка ходить на юний кореспондент, а просто нас пригласили поприсутствовать на концерті. Ось так і живуть тут. Одне свято провели, готуються до іншого. І про осучаснення зали зі сценою певно, що дуже мріють. Тож, шановні можновладці, повірте, от на 1123 дитини – то солідна цифра, хоч для якоїсь модернізації закладу, який вже багато років навчає, розважає і виховує практично усе місто. Напередодні 8 березня святковим концертом розважали жінок і у Палаці культури «Крадмаш». До свята підійшли напрочуд творчо і креативно. Перед початком у ході палацу влаштували виставку, яку презентував відомий кременчуцький коваль Геннадій Сметанко. Ну а окрім того, чи не найбільше жінок вразила виставка капелюшків із можливістю фотосесії у них. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти. Про те, що у Палаці культури «Крадмаш» свято, видно здалеку. Прямісінько з порогу гостей зустрічають чарівні міми. Усім відвідувачам вони пропонують цукерки з приємними передбаченнями та побажаннями. Вони повинні нам прочитати його, і якщо написано на цукерці додатковий сюрприз, а це дуже випадково виходить і дуже рідко, то ми вручаємо їм подарунок. Нас хочеться щастя тобі пожелати. Саме головне – не унивати. Крім смачних тематичних цукерок, присутні мали можливість насолодитися і виставкою відомого кременчуцького коваля Геннадія Сметанка. Певно, його роботи пізнає багато кременчужанок, адже здебільшого його витвори – це дивовижної краси квіти, троянди, виготовлені подекуди суто ювелірною майстерністю. Цього ж разу Геннадій Сметанко презентував шанувальникам і шанувальницям ось ці кали. Всі свої роботи майстер створює просто зі своєї уяви, але у всіх його витворах є своє особливе значення. Квіти – це красота, квіти – це життя, це жінки. Весна, весна розцвіла, як ви, жінки, завжди красиві, так і цвіти – це як би жінки. Дуже була приємно удивлена, коли узнала, що Геночка почав займатися вот цим ювелірним іскусством. Це дійсно у нього дар Божий. Это неповторимые работы. Очень многое знаю. У меня у самой несколько есть работ. Великолепно. Та найбільший ажіотаж серед жінок викликав фотосалон під назвою «Дама в капелюшку». Охочих приміряти ось цю, трохи підзабуту у наші часи, але безперечно, чи не найромантичнішу частину жіночого гардеробу, не було відбою. За словами організаторки фотосалону, це лише частина того, що має задля роботи артистів костюмерна палацу культури заводу «Крадмаш».
Эти шляпки, собственно говоря, достоинство нашей костюмерной. Собирались они не один год. И я знаю, что когда появлялся новый как бы реквизит у нас, то все мои сотрудницы с большим удовольствием эти шляпки примеряли. И я решила, что мы сделаем праздник для наших дам на заводе, чтобы они имели возможность помериться, сфотографироваться и оставить себе от этого праздника вот такую вот как бы память. Дело в шляпе. Девочки, всегда нужно иметь шляпу, чтобы в нее складывать все самые лучшие дела. Дивлячись, як ця юна леді приміряє капелюшок, мимоволі наражаєшся на думку. Бажання бути красивою у жінок закладено з дитинства. За словами Діани, до школи у такому капелюшку вона б не пішла. А все ж таки, такі капелюшки для особливого приводу. Наприклад, на день рождения, може. Красний, мій улюблений цвіт. Не змогла встояти від спокуси, хай на мить змінити імідж і головний редактор нашого телеканалу Анна Плаксій. А на питання, де ж отримати фото, ми почули – у профкомі заводу. Виявляється, ось так завод вирішив порадувати на свято своїх працівників і гостей свята. Ну а далі, переповнені емоціями, відвідувачі попрямували до глядацької зали за не менш приємними враженнями. Звісно, як же цього дня без жартівливих пісень на тему вічних взаємовідносин між жінками та чоловіками. Прийшов на пісняковий, шаровар тебе нові, скромно, що ти на рифах, м'які корова кліпа. На повторному концерті, який відбувся з цього ж дня, услід за першим, побували жінки-поліціянтки і жінки-воїни АТО. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Ні, ми не забуваємо. 9 березня виповнилося 202 роки з дня народження великого Кобзаря. 10 березня – 155 років з дня його смерті. Біля підніжжя пам'ятника епохальному поетові громада Кременчука 9 березня збиралася навіть двічі. Можновладці та певні представники громади дісталися місця призначення першими об 11-й. Дай поїду я, дай поїду край далекий я. З українською піснею в серці, з кобзаревим словом у душі до підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку завітали сьогодні кременчужани. Жінки твердять, у творчий Шевченка закохались ще в дитинстві, адже у ній кожен може віднайти свій життєвий заповіт. Любити Україну і боріться, щоб був мир на землі, щоб ми любили друг друга. Ну, щоб не погибали так, як сьогодні хоронять нашого хлопчика, я говорю. Щоб був мир. Не забудьте спомянути незлим тихим словом. Слава Богу, що ми зараз його споминаємо. І повісті, і поезії, я його люблю. Я всім подарунки роблю, Кобзар. Оце наша звізда. Путеводяще. От. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, да? Щоб рани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Шевченкове слово кременчужани не тільки знають і люблять, а й дарують йому нове життя через творчість власну. Як ось ця жінка, що віршовані рядки молитви наново прописала червоними та чорними нитками. Зло начинаючих спини, упута кутиї не куй, склепи глибокі не мируй, а доброзиш дужчим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло них постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюб'я пошли. Вона настільки актуальна зараз, що, мабуть, на кожному місці треба, я ж говорю, щоб висіла оця та отака молитва Шевченка, і щоб кожний читав її осмислено. А ще тих, хто сьогодні завітав до підніжжя пам'ятника Шевченкові, неабияк збентежили чутки про те, що пам'ятник збираються перенести на площу Перемоги, на місце пам'ятника Леніну. Якщо хтось хоче його перенести туди на площадь, поставити в місто Леніна, то ви мене звиняйте. Хай почитає заповіт, де просив поховати його Шевченка.
Цей заповіт учасники зібрання нам відказали за відсутності можновладців. Офіційна частина заходу була перенесена на півгодини, та співочу громаду той факт не зажурив. Вже у присутності можновладців берегом Дніпра плинув гімн України та вірші Шевченка з вуст підростаючого покоління. Звісно, були і квіти, що їх поклали до ніг провіднику українського народу. Віддавши шану поборнику волі, вільні володарювати в місті розійшлись, а наслідувачі слова Шевченкового продовжили пошанування великого кобзаря. А вже о першій годині дня 9 березня до пам'ятника Тарасу Шевченку квіти покладали представники партії «Свобода» та їх однодумці. Традиційно читали твори великого українського поета та згадували його творчий шлях. Окрім того, на заході згадали і ув'язнену у Росії Надію Савченко. На жаль, що влада не прийшла сьогодні на 13-ту годину. Не захотіли організувати захід, щоб був спільний. Ми були не проти. У кожному поколінні є свої Тараси, є свої пророки і ті, хто дають приклад іншим. Надія Савченко, звичайно, вона уособлює собі все це в якості сили, волі, надії, як її звати. Всі надіються на Надію Савченко, на те, щоб вона трималась, була незломною, щоб нарешті-решт вона повернулась додому. І я думаю, що вона покаже місцевим політикам, покаже іншим політикам, як будувати Україну. І до неї прислухається весь український народ. І таки дійсно того ж дня, 9 березня, але вже ввечері, свідома громада різних політичних вподобань, підтримавши акції по всьому світу, зібралася на площі Незалежності із плакатами і з вимогою свободи для української льотчиці Надії Савченко. И гордость, и боль. И я тогда начала клеить этот забор. Я тогда стала писать «Надія Кременчук с тобою». Требуємо, щоб Путлер відпустив нашу Надію, бо вона незаконно там сидить. Я пройшов на своєму опыті 4 місяці. Я був в ДНР, в плену. Не тільки в плену знаходиться наша Надежда. 275 героїв, які знаходяться в плену, це в ДНР, в ЛНР. Это патриоты, которые очень достойны быть. Находиться в плену каждый день, я вам могу сказать честно, каждый день заходят тебя, говорит, мажьте укропы, лоб зеленкой. Сегодня ваш последний день. Вы знаете, когда в первый раз мы это услышали, как-то ну, восприняли действительно, начали прощаться. Но когда уже потом это было регулярно, это очень трудно перенести. Сотни патриотов сегодня сидят за гратами. У нас в Киевском СИЗО. У других тюрмах, в других казематах сотні патріотів утримуються сьогодні. ДНР, ЛНР. Десятки патріотів в Росії і переслідуються. І сьогодні приклад цьому. Надія Савченко. Я пішов підтримати громадську думку за звільнення Надії Савченко, за її героїзм, патріотизм, за її незламність. Надія Савченко – це українка. Я також до душі українка. Тільки повернувся син. Півтора року безсонних ночей. Півтора року кожен день просипаєшся і не знаєш, живий чи ні. І коли ти побачив по телевізорі, що він поранений, нарешті ти його знайшов, тоді розумієте, коли показують Надію, ось вона жива, це жавріє та надія кожної людини за життя, за свободу і за вірність. Вона бореться за всю Україну, не тільки за себе. Надіжда, вона всіх нас захищає. І стоїть і показує, як треба стояти за Україну. Свободу Надії Савченко! Свободу Надії Савченко! Ідемо далі. Проект «Індустріальний парк перезавантаження» – так можна охрестити нараду, що відбулася цього тижня у стінах мерії. Конкурсна комісія зібралася, аби покласти початок новому конкурсу з обрання управителя індустріальним парком та водночас покласти край можливому затягуванню процесу з боку потенційних переможців конкурсу. Відтак надалі, аби очолити наймасштабніший міський проект із залучення інвестицій, потенційні управителі мають надати гарантії своєї платоспроможності. Ну а в разі невиконання зобов'язань – поплатитися за те власними коштами.
Навчені гірким та довгочасним досвідом затвердження управляючої компанії індустріальним парком «Центральний», члени комісії сьогодні вирішили від марних витрат часу застрахувати себе гарантіями. Такі від потенційних управителів вимагатимуть на двох етапах. Спочатку підписання договору, потім виконання умов договору. Тож першу гарантію вимагатимуть від потенційних управителів індустріальним парком «Центральний», аби комісія розуміла фінансовий стан конкурсантів. Що ж до другої гарантії, то тут мова про понад мільйон гривень, який залишиться в бюджеті Кременчука, якщо вже переможець конкурсу порушить вимоги договору. Це буде там 1 200 000. Обов'язкове у нього взагалі 50 років, там 49, да, наприклад. Но обов'язкове оплати в інфраструктуру, наприклад, год. Да? Обязательства или полтора, ну, то есть как? Два месяца. Соответственно, 2 месяца. Если он не выполняет свои обязательства, он платит, грубо говоря, штраф в размере вот этой цифры. Змусити управителів кревними, гарантувати подальшу життєздатність проєкту члени комісії згодились. Новий конкурс ухвалили оголосити 17 березня. Від цієї дати 30 днів планують збирати пропозиції, ну а вже 18 квітня місто представлять усіх охочих управляти індустріальним парком. Кременчуцька районна рада від 9 березня має нового голову. На сесії обранці підтримали своєю більшістю одного єдиного кандидата. Ним став головний укропівець району Андрій Дрофа. Йому свої голоси віддали 28 обранців, і 4 проголосувало проти. Причина зміни голови райради у тому, що вже екс-голова Дмитро Колотієвський, як він сам нам зізнався, пішов на підвищення. Іду працювати в місто Київ. Структуру, пов'язану з залученням інвестицій до нашої області, до Кременчуцького району. Я поки що не хочу це... Мова йде про міністерство. Так. Це рішення не було спонтанним. Я скажу так. Знаю цю роботу на попередній посаді заступника голови районної ради. Я ще раніше зробив для себе висновок в тому, що на цій посаді залучати інвестиції, а це лише те, що треба для району, інвестиції, гроші, дуже важко. Для того, щоб район процвітав, треба йти далі. Я не буду про свої добрі справи казати, хай люди оцінюють, але те, що районна рада працювала, враховуючи те, що дуже багато політичних сил сюди зайшло з різними лозунгами, з різними ідеями, то я вважаю, що я зміг навколо себе згуртувати і все було спокійно. Велику вдячність хочу висловити народному депутату України Іщейкіну Костянтину Євгенійовичу, це БПП «Солідарність». Дуже хочу подякувати депутатам районного рівня, депутатам обласного рівня. Вдалося нам поспілкуватися із новообраним головою Кременчуцької ради пан Дрофа. Щодо своїх першочергових планів поділився, має намір згуртувати сільські громади і не має наміру підтримувати будівництво Біланівського ГЗК. Іде роз'єднання сільських рад, об'єднуються в об'єднані територіальні громади. Діалогу не налажено на сьогоднішній час. І ми сьогодні бачимо, що наша першочергова мета – об'єднати людей в одну сім'ю. З приводу будівництва Біланівського ГЗК у нас наша позиція залишається незмінна. Ми являємося ярими противниками цього будівництва. Це приведе до екологічної кризи, яка буде непоправна в цьому регіоні. Вашого попередника, він говорив, що може працювати без заступника. У вас ви плануєте? Буде заступник чи не буде заступник? Є такий вислів, який не ми придумали, гуртом і батька бити легше. Я вважаю, що заступник – це конче необхідно. Кандидатура? Кандидатуру ми сьогодні будемо колегіально обговорювати з моїми колегами-депутатами. Ще прізвищення ще не мали? Поки що ні. Про котли, водопостачання, інформатизацію, льодовий палац та майбутнє медичних лабораторних досліджень у місті говорили вже 10 березня у стінах мерії. Це депутати комісії з питань бюджету та промисловості схвалювали інвестиційні проекти, що їх надалі планують впроваджувати за рахунок грантів та інвесторів. Таких проєктів на сьогодні 13, і обговорювали їх майже 3 години. У підсумку, чимало сперечалися і чималу частину із запропонованого відправили на доопрацювання. Оксана Цокур далі про те, яке комунальне підприємство мріє отримати $1 мільйон, та про те, які комунальні заклади можуть стати дійсно енергоефективними. Ми повинні формальність виконати, утвердити ці проєкти.
Попри такий початок наради, формально підходити до запропонованих інвестпроєктів депутати не зволіли. Навпаки, зосередивши всі знання та цікавість, обранці взялися допитувати розробників про конкретну природу приблизних розрахунків. Першим під прискіпливим поглядом опинилося підприємство «Теплоенерго», яке зажадало інвестиції одразу у три проекти: заміна теплових мереж від котельні «Кварталу 17», реконструкція котельні «Поприходська» та установка модульних котелень на Раківці. Все заради енергоефективності, і на все про все за проектами планується знайти 280 мільйонів гривень в кишенях місцевих та закордонних добродіїв. І ідеї ніби гарні, і гроші ніби не міські. От тільки у депутатів виникла ціла купа запитань на кшталт «Хто нас розумними назве?». Котельну робимо, сети ви не трогаєте. Ви прекрасно знаєте ситуацію з вашими сетями теплоенерго, які там знаходяться. Там повністю треба робити реконструкцію. Чому ви йдете, повторяєте ті ж ошибки? Який економічний ефект ви від цього отримаєте? Далі більше. В рамках обговорення питання встановлення котелень для обігріву Раківки з'ясувалось, що котелень буде одна. І тут постало друге питання – чому зміни не врахували у проєкті? Що нам утверджує зараз місцевої карточки? Старі програми включені в цю програму тупо. Просто, щоб ніхто… Отак у нас все робить, щоб ви розуміли. Да хватить вам картинки показувати, треба навчитися працювати правильно. Попри нарікання, відкладати проєкт в довгу шухляду не стали, вирішивши проголосувати його з урахуванням змін. Зі змінами провели і проєкт встановлення котелень для шкіл 28 та 30. Потребление составляє в одну школу. Розписано приблизительно 600 гігакалорій за отопительний сезон. За одну гігакалорію економія составить 300 гривень. При тому потребленні, яке є, це суттєва економія бюджетних денежних средств. Після стислого допиту Ольги Шиян депутати зійшлися на думці, що проект слід допрацювати, бо не може бути економії в приміщенні, де вітер гуляє. Не пощастило із затвердженням проекту зі встановлення котла у лікарні Придніпровська. Як не заманював економією бюджетних коштів депутатів директор закладу, ті, однак, не піддались. На отопление нашей больницы 800 тысяч в год на сегодняшний день. Инвестпроект предполагает, что город будет тратить на 30% меньше. Это большая инвестиция. Если мы сейчас инвестору наложим окна и крышу, то никто не согласится, потому что не окупится. Причини ті самі. Якщо працювати над енергозбереженням, то окрім зміни джерела теплової енергії, слід латати і дірки інвестиційним коштом. Наговорившись понад годину про котельні та гроші на них, у депутатські голови закралися сумніви. Хто ж у місті замовляє музику? Потенційні інвестори чи все ж таки влада, виходячи з реальних потреб? Ми знайшли одного інвестора і під нього стараємося виставити. Ви знаєте, зараз все правильно. Будуть продавати вам обладнання, і вони ж будуть там в виде експерта. Такого не буває. Експерти повинні бути наші. Якусь організацію, яка сказала, що на сьогодні от для вашої школи, для вашої лікарні, для вашого дитячого садика правильно було от таку модель. Окрім підозр, поділились депутати і прагненням побачити наступного разу на своєму зібранні профільних заступників та представників відділу енергоменеджменту, які за задумом обраних мають здавати власну оцінку ефективності того чи іншого проєкту. Пощастило з затвердженням інвестиційного проєкту очільниці ЦНАПу, яка просила залучити 1 мільйон гривень на обладнання для видачі документів сучасного зразку. Це як для загранпаспорта, так і для ID-карти. Обладнання обходиться приблизно за 3-4. Почувши про швидку окупність проєкту, депутати запропонували віднайти гроші в бюджеті міста, якщо грантів не знайдеться. Пощастило і водоканалу, який прагне залучити 15 мільйонів євро на триетапне вдосконалення системи водопостачання. Мова про реконструкцію водозабору, водоочисних споруд та будівництво станції водоочистки на правобережжі. Качество исходной воды ухудшается, и мы прилагаем все больше и больше усилий, больше, тратим все больше средств для того, чтобы поддерживать в тех пределах, которые предусмотрены санитарными нормами. Не пропустили депутати проєкт з влаштування полігону твердих побутових відходів, на доопрацювання відправили утеплення майбутнього хоспісу, не узгодили і масштабний проєкт зі створення комунальної медичної лабораторії, що мала б зробити меддослідження доступнішими. Ціна, скажімо так, буде на 30-50% менше, ніж в частних клініках. Це перше. Друге – точність дослідування.
Дізнавшись в рамках опитування головного медика міста про те, що навіть поліклінічні аналізи мали б стати платними для всіх, крім громадян пільгових категорій, проєкту депутати поки життя не дали. Навіть з огляду на перспективу контролю за цінами. А от Льодовий палац за наявності інвестора депутати бачити в місті не проти. Постановили депутати пошукати інвесторів та грантів і на зведення сучасних теплиць на території підприємства «Благоустрій Кременчука». Ціна питання за проєктом – $1 мільйон. Суму вирахували шляхом телефонного опитування. Сума эта сложилась из просто опроса тепличных хозяйств. Сколько вы вложили в то, чтобы там определенная теплица работала? А раптом хтось і знайдеться, подумали депутати та ухвалили пошуку інвесторів під теплиці бути. Те саме і з інвестуванням в заміну вуличного освітлення. Розглянувши всі питання, депутати ухвалили усі. Інвестпроекти, наявні та майбутні, мають проходити обов'язкове узгодження з профільними депутатськими комісіями на наступних етапах. А ще вирішили визнати діяльність влади міської в частині роботи з ОСББ та енергоефективності неефективною. У зв'язку з виявленими під час січневого моніторингу порушеннями вітчизняного законодавства на території країни, нагадаю, підпали під заборону ще 15 російських каналів. 11 лютого їх виключили з переліку таких, що їх можемо ретранслювати, Національна рада України з питань теле- і радіомовлення. Рішення набуло чинності за місяць, 11 березня. Під заборону підпали, зокрема, і кілька телеканалів, що їх ретранслювала наша телекомпанія «Візит». Голова Нацради Юрій Артеменко повідомив, основними причинами для вилучення ще 15 каналів стали порушення законодавства у частині національної безпеки і законодавства про рекламу. Зокрема, йдеться про показ персон, внесених до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці і транслювання певної реклами, яка в Україні є забороненою для показу. Відтак, якщо ви вже помітили, у пакетах програм від телекомпанії «Візит» вже сталися деякі зміни, відповідно до вимог Нацради. Канали замінено на тематично подібні, отже ви, наші шановні телеглядачі, практично не відчуєте незручностей. Так, приміром, «Шансон ТВ» ми змінили на такий же музичний канал, тільки під назвою «Ля мінор». Замість розважального каналу «Сарафан» відтепер транслюватимемо «Віасат ТВ-1000 Камеді». Напевне, комусь навіть більше припадуть до душі «Хісторі Ченел», «Віасат ТВ-1000 Русське кіно», канал «Епоха ТВ» і ще кілька інших, на яких історія, спорт, мандри і усе це, звісно, у високій якості. Член Національної ради Сергій Костинський зазначив, що регуляторний орган і надалі моніторитиме іноземні програми і що жоден провайдер не уникне відповідальності за транслювання каналів, заборонених Нацрадою України. Фінансувати путівки у дитячі табори по-новому пропонує цього року обласне керівництво. Таке анонсувала цього тижня у Кременчуці чиновниця з управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації. Своїми пропозиціями вона аж ніяк не потішила кременчуцьку владу, якій за задумом обласних начальників відтепер доведеться добре поміскувати, де знайти гроші на гарний відпочинок кременчуцької дітвори. Чим саме гостя з області так настрахала наших можновладців, що ті налаштувалися звертатись до усіх своїх нардепів, знає Вікторія Загорулько. Якщо ще 2014 року у оздоровчих таборах області змогло відпочити 76 тисяч дітей, то вже минулого року кількість малих відпочивальників зменшилась аж на 11 тисяч. Причина тому – багатьом батькам путівки у заклади оздоровлення та відпочинку стали просто не по кишенях. Суттєву роль у тому відіграв фонд соцстрахування, який минулого року припинив часткову компенсацію вартості путівок. Тож, аби дитячі табори остаточно не спорожніли, цього року область надумала допомогти батькам. Одразу зазначимо, мова не йде про дітвору пільгових категорій. Для них всі пільги залишаються такими, що й були. А от для усіх інших дітей, не пільговиків, пропонується впровадити часткову вартість путівки. За словами чиновниці з області, прожитковий мінімум дитини, а то 1531 гривню, можуть взяти на себе обласний та місцевий бюджети – 50 на 50. Тобто, якщо місто Кременчук виділило 500 тисяч гривень для того, щоб спрацювала ця система
часткової оплати вартості путівки, то обласний бюджет рівно таку суму їй виділяє, і субвенції він йде на місцевий бюджет. Уравніловки ніякої не буде, просто-напросто, розумієте? Ми не можемо сказати, що ми зараз субвенції виділимо 99 тисяч якомусь району і будемо чекати, поки він використає ці кошти. Ні, ми будемо їх віддавати лише за потреби місцевої громади. Від роботодавців вже область розраховує на допомогу у сумі не менше 50% від прожиткового мінімуму. Тобто з батьківських плечей ще мінус 765 гривень. Суму ми не вказували, бо сам меморандум розрахований до 2020 року, аби саме розуміти, що ця сума буде мінятися, коригуватися постановами Кабінету міністрів. Підсумуємо. Якщо, наприклад, за прогнозами міської влади, путівка до позаміського табору цьогоріч коштуватиме не менше 4 тисяч гривень, то 1500 з цієї суми мають заплатити місцевий та обласний бюджети, ще 765 – роботодавець. Батькам вже залишиться віднайти у сімейному бюджеті ні багато, ні мало – 1700 гривень. Таке пропонує обласне керівництво. Керівництво ж місцеве на те бідкається. Коли на місто Кременчук зараз віддали фінансування ПТУ, це 53 мільйони, фінансування пільгових перевезень громадян – це 15 мільйонів на цей рік. Інсуліни – 4,5 мільйони, яких у нас ми не забезпечуємо в повному обсязі ці видатки. І ще десь знайти 1,5 мільйони на оздоровлення дітей, ну на сьогодні я не бачу можливості де. Не тішаться пропозиції з області і кременчуцькі профспілки. Чимало підприємств працюють не наповну, тож і їх участь у відшкодуванні вартості путівки може бути під великим знаком питання. А тому пропозиція – активізувати нардепів. Давайте рекомендувати народним депутатам всієї нашої області ставити питання про фінансування, по-перше, повернення соцстраху. І пускай вони, приймаючи бюджет, виїскують зараз средства для оздоровлення дітей, покоління майбутнього України. Поки що ж запропоновані областю зміни у фінансуванні дитячого відпочинку на стадії обговорення. Однак вже до 30 квітня кожен орган місцевого самоврядування на Полтавщині має порахувати, яку суму спроможний виділити на відпочинок своєї дітвори. Чіткіший же механізм оплати обіцяють батькам вже у травні. Дістатися з нашого міста до Львова на травневі свята стане складніше. Потяг Кременчук-Львів номер 92-111-112 буде скасовано. Як підтвердили нашим журналістам джерела на залізниці, курсування потягу буде припинено з 28 березня, як, власне, і продаж квитків. Нагадаємо, схожа ситуація була і у попередні роки. Потяг скасовували, проте опісля наполегливих прохань пасажирів знову пускали за вказаним напрямком. Натомість з 27 березня «Укрзалізниця» запускає новий регіональний потяг за номером 783 Дніпропетровськ-Кременчук-Полтава. Потяг ходитиме щодня, окрім середи, через Олександрію. О 7.00 відправлятиметься з Кременчука, об 11.00 прибуватиме до Дніпропетровська. До Полтави цим же потягом можна буде дістатися вже увечері. З Кременчука на Полтаву він відправлятиметься о 21.30 і вже о 23.12 прибуватиме до обласного центру. Наприкінці робочого тижня засідала земельна комісія. На диво, усі питання порядку денного розглянули напрочуд швидко та злагоджено, дискутували лише на додаткових питаннях, серед них – продаж земельної ділянки у центрі міста та продовження терміну оренди скандальному забудовникові на березі річки Сухий Кагамлик. На початку засідання земельної комісії Оксана Піддубна прохала заслухати присутніх мешканців вулиці Карнаухова. Люди виступають проти появи нового торговельного павільйону у їхньому подвір'ї. Мешканці переконані, забудовник встановлює павільйон незаконно. Мовляв, про це їм особисто повідомив міський голова. Я була третьою частиною павільйону Малецького, він сказав, що такого дозволу він не пам'ятає, що давали.
Крім обурених мешканців, на засідання з'явився і власник торговельних павільйонів. Втім, голова земельної комісії навіть слухати людей не став. Мовляв, це питання не в їхній компетенції. Хоча, за словами людей, їх на земельну комісію запросив особисто Юрій Гриценко, який на засіданні був відсутній. І як не намагалася Оксана Підубна переконати Руслана Ульянова хоча б вислухати їхню проблему, всі мовляння були марними. Голова комісії витрачати свій дорогоцінний час наміру не мав. Вам цікаво, ви не хочете? Я просто не бачу, чому комісія має розбиратися в цьому питанні. Я так і розумію. Не отримавши відповідь на свої запитання, люди змушені були покинути засідання земельної комісії. А її члени продовжили свою роботу. І, як на диво, дуже злагоджено. Зупинилися на обговоренні питання продажу ділянки землі в центрі міста. На їх думку, ціна в 673 гривні 69 копійок надто низька. Втім, земельне управління переконує, ціна прийнятна. За словами Ірини Безверхої, за такою ж вартістю було продано землю одному з гіпермаркетів в центрі міста. Більшість таку пропозицію підтримала, утрималась лише Оксана Піддубна. Тепер вже на сесії депутати вирішать, наскільки ціна в 673 гривні 69 копійок за квадратний метр в центрі міста є прийнятною. Крім того, в додаткових питаннях знову обговорювали скандального забудовника, що будує аквапарк на березі річки Сухий Кагамлик. Нагадаємо, навколо даного будівництва неодноразово виникали суперечки. Мовляв, забудовник незаконно засипав частину берега. 3 метри, а може й більше, насипано і також забетонірувано фактично русло річки Сухий Кагамлик. Це видно неозброєним оком. Земельне управління вже направило відповідного листа до прокуратури міста, в якій прохало надати інформацію, чи є відкрите кримінальне провадження відносно орендаря даної земельної ділянки. Сам же забудовник стверджує, будує в межах закону, а всі закиди в його сторону безпідставні. Нічого він не насипав, а насип цей був вже до того, як він розпочав своє будівництво. На підтвердження своїх слів показує відповідні документи. Приватний підприємець «Станлайт» має документи, які були затверджені з 2008 року по 2015 року виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради, які чітко визначають те, що дана земельна ділянка, по-перше, вона не належить приватному підприємству «Станлайт» взагалі, і, по-друге, вона з 2008 року не змінювалася. Саме оцей спірний, земельна ділянка спірна, вона не змінювалася, що є документи, які затверджують це. А це вже фото перед початком будівництва. На ньому теж видно, що цей такий острівець був. Дана спірна ділянка до початку будівництва приватним підприємством «Анлайт» даного закладу виглядала, от є зображення, фото, ми можемо порівняти, що жодним чином нічого не змінилося, тому ми надавали ці фотографії до земельної комісії, але спір досі виникає, не зрозуміло яких підстав. Ну, будемо сподіватися на те, що все розрішиться в ближайший час. Звідки цей острівець, нові орендарі не знають. Втім, на всі закиди, що, мовляв, це їхні попередники, а тут варто наголосити, що це був тесть нового власника, то і тут за документами цей насип вже був присутній. Дійсно, був припис про усунення порушення. Це була огорожа, яка була винесена за межі земельної ділянки на 70 сантиметрів. Дані порушення були усунуті, про що було повідомлено міського голову письмово. Тобто зауважень більш ніяких не надходило, крім цієї спірної ділянки. То ще продовжать оренду забудовнику та чи відбудеться відкриття аквапарку у Кременчуці, дізнаємося після надходження відповідного листа з прокуратури. До того дане питання земельна комісія вирішила призупинити. 27 заяв від військових розглянули наприкінці тижня члени комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам АТО або членам їх родин. Тож, кому міська влада виділила кошти, а хто отримає листи із відмовами – про це далі. Ще 17 військових незабаром мають отримати з міського бюджету одноразову матеріальну допомогу. Як вже зазначалось, взагалі-то йдеться про грошову виплату до Дня захисника України, що його тепер відзначаємо восени 14 жовтня. Але військовим ті кошти потрібні вже зараз, тож вони і звертаються до мерії. Щодо розмірів одноразової допомоги від міської влади, то для учасників АТО, які вже мають статус учасника бойових дій, передбачили 1000 гривень. Ті, хто ще не мають статусу, поки що отримують по 500. 15 звернень по 1000 гривень, 2 звернення по 500 гривень. А ось 8 заяв цього дня залишили без задоволення. Йдеться у тому числі про професійних військових.
Відмови – це діючі працівники поліції і також військовослужбовці військової частини А-1546 і А-3059, тобто діючі військовослужбовці, які обрали для себе цю професію. Відповідно до положення, ми їм не надаємо одноразову матеріальну допомогу до дня 14 жовтня, але вони мають право звернутися, якщо їх сім'я, їх родина опинилася в складних життєвих обставинах. Але відповідно до цього положення потрібно надати повний пакет документів з підтвердженням фінансового стану, з відповідними довідками про те, що дійсно родина потребує допомоги. Тобто повний пакет документів, не мінімальний, як було раніше. Надійшло до мерії і ще дві заяви на отримання матеріальної допомоги від родин загиблих захисників. Цьогоріч вони отримають по 25 тисяч гривень. Але загалом кожній сім'ї загиблого на сході військового з міського бюджету мають виплатити по 100 тисяч гривень. У нас заложено 25 тисяч беззаговорочно. На цей рік. Але ми домовились, що у нас ще заложені кошти на матеріальну допомогу, то, що ми з вами зараз збираємося. Але кошти можуть не використані всі. Таким чином, ми з вами потім будемо відшкодовувати, поки не вичерпаємо ці 100 тисяч. В прошлому році не дали 100 тисяч? В прошлому році не давали. Ми почали, там 6-7 тільки дали, а потім кошти закінчили. По 15 тисяч ми давали. Тому там було по 15, зараз 25, вже буде 40, і потім останеться там частка 60 тисяч. Тож родини загиблих захисників, які ще не звертались за виплатами у 100 тисяч гривень, чекають у департаменті праці та соцзахисту населення. У Кременчуці, певно, як і в усій Україні, нині триває місячник боротьби з туберкульозом. Днями за круглим столом медики-фахівці обговорювали профілактику даної хвороби, епідемію якої маємо нині в Україні. У зоні ризику кожен із нас – небезпека чатує у будь-якому місті, але, як стверджують лікарі, уникнути зустрічі зі збудником туберкульозу паличкою Коха можливо. То як? Про це вже знаємо і готові доповісти вам. Попри те, що у Кременчуці спалахів туберкульозу не відмічається, лікарі не втомлюються повторювати. Велику роль у стриманні цієї інфекції відіграють самі люди. Адже лише одна уражена людина може передавати бацили з шаленою швидкістю кільком людям одночасно. І процес той зупинити вкрай тяжко, бо вірус туберкульозу, або як його називають медики паличка Коха, це надто стійка бактерія, яка, на відміну від інших, зберігає свою життєдіяльність майже при будь-якому впливі на неї. Ежегодно туберкульозом на всей планете заболевает 8,5 миллионов людей. Из них 2-3 миллиона умирают. Это если взять в общем инфекционные заболевания, в том числе и СПИД, и малярию, и грипп, то заболеваемость и летальность от туберкулеза гораздо больше, чем от остальных. Лікарі не втомлюються нагадувати про прояви цієї недуги та правила гігієни. Всі вони прості, але мають надзвичайно велике значення. Крім того, лікарі наголошують, заразитися бацилою Коха не означає захворіти. Адже нині вилікувати цю хворобу можливо. Аби бути переконливішими, для прикладу, беруть свою професію. Щодня вони спілкуються з найстрашнішими хворобами, які існують. Втім, рівень інфекції серед лікарів мінімальний, насамперед через дотримання елементарних правил. У людей з ослабленим імунітетом вероятність захворіти дуже велика. Туберкульоз, звичайно, він тоді складає загрозу, коли людина знаходиться в закритому приміщенні. Тобто в закритому, непровітреному приміщенні, де велике скупчення людей, тоді, звісно, в транспорті тут велика загроза, звісно, передачі інфекції. На чистому повітрі, на свіжому, захворіти туберкульозом і отримати зараження практично вона нульова. Бацила туберкульозу має властивість мутувати, тим самим протистояти деяким лікам. Та й з цією проблемою лікарі справляються. Найбільшою бідою України є, певно, те, що більша частина хворих – це люди, які мають низький рівень життя. А низький рівень життя у нас має наразі чи не 80% населення. До того ж, на туберкульоз частіше за все хворюють люди асоціальні, а таких змусити лікуватись практично неможливо. Та поки у державі над цим мудрують, вірогідність зустріти хворого з відкритою формою сухот, приміром, у громадському транспорті, не виключено. Замовчування свого діагнозу веде до того, що ослаблюється імунітет. Тільки із-за того, що людина боялася розголосу свого статусу, приводить, як правило, до смерті пацієнта. Стосовно статистики, епідемія туберкульозу в Україні продовжує мати місце. Єдине, що тішить, у Кременчуці різкого підйому захворюваності медики не відзначають.
Процес стабілізований, скажімо так. Тобто нема прогресування і ну, нема такого різкого зниження цього захворювання. Ну, він десь на рівні от, останніх 2014-2015 року він залишається на одному рівні. Тобто десь 42,2 на 100 тисяч населення. 202-гу річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначили цими днями у стінах бібліотечної філії номер 3 для дорослих Чанраківці. Захід визначили як своєрідне єднання поколінь. Бо під одним дахом зійшлися того дня два покоління студентства. Перші – то поважні вихованці університету третього віку, другі – молодь з 6-го профтехучилища. Як згадували Кобзареве слово, розкаже Вікторія Загорулько. Давно і щиро закохані у Шевченкову творчість студенти університету третього віку Крюківського району прийшли цього дня до бібліотеки з великою метою – донести Тарасове слово до юних сердець. Вбрані в українське, артисти поважного віку з університетського драмгуртка «Калинове Гроно» натхненно декламували вірші Кобзаря, ставили уривок з його поеми «Катерина» і підказували молодому поколінню, де шукати мудрості. Хай у вас Кобзар Шевченка завжди буде на столі, хай він стане вашою настільною книгою. Гортаючи його сторінки, ви побачите там стільки мудрого. І ви відчуєте, що ви сильніше будете стояти на землі, ви твердіше себе будете почувати у житті. Сама ж молодь стверджує, твори Шевченка час від часу таки читає. У мене є Кобзар вдома, читаю, знаю багато віршів його. Він бачив життя таким, яким воно було, і багато того, що він писав в своїх творах, і до сьогодні є в країні, і в суспільстві. Просто подобається його чіткість, тобто, як він описує все. Більше того, каже Михайло, завдяки великому Кобзареві і сам надихнувся на творчість. Благодаря йому, чесно говоря, я і почав писати стихи. Заживу, як той кріпак, що здолав погану долю. Буду радий, як козак, що не впав під час двобою. Що останнім часом таки у молодих кременчужан відроджується цікавість до національного, підмітили бібліотекарі. З'являється такий інтерес до українського, до відродження нації. І молодь іноді приходить, звертається і навіть просить сфотографуватися біля книжкових виставок з українськими письменниками, а особливо з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тішаться, що чергова спроба прищепити юному поколінню почуття гордості за свого талановитого земляка відбулася, за що вдячні поколінню старшому. Ну і так звані Шевченківські дні відбулися у будинку дитячої та юнацької творчості. Тут 10 березня активно згадували великого Кобзаря, виразно декламуючи зі сцени його найвідоміші і маловідомі поезії. А Бог людям на науку поставив їх в полі тополями. І тії тополі на диваном на могилі біля того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає. Рідні сестри Діана та Карина – чиці з неабияким досвідом. Буквально нещодавно дівчата повернулись із Полтави, де гідно представили своє місто на всеукраїнському конкурсі «Лесі Українки». Цього ж дня школярки серед 54 учасників міського конкурсу «Ми козацького роду». Через декламування віршів юні чиці вже традиційно вшановують пам'ять великого Кобзаря. Треба, звичайно, вжитися в роль і не просто грати, а відчувати те, про що ти кажеш. От я дуже багато приділяю уваги творчості Тараса Шевченка, адже я не тільки читаю його вірші, а й беру участь у олімпіадах імені Тараса Григоровича Шевченка. У цьому році на міському етапі зайняла перше місце, на обласному – друге. І ось 13 лютого я писала всеукраїнський етап олімпіади імені Тараса Шевченка. Ось чекаємо результати. Гідну конкуренцію для сестер Діани та Карини сьогодні готовий скласти Антон. Адже знову-таки чуємо, за плечима юного читця участь вже не у одному подібному конкурсі. Минулого року я читав «Утоплену», це поема про жіночу долю. В цьому році буду читати «Катерину». Я вибирав разом зі своєю мамою, вона мені порадила цей твір. «Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою?» А ось Даніїл читати вірші Шевченка на широкий загал буде вперше. Хлопець має передати духовний стан ув'язненого поета. Адже для декламування восьмикласник обрав один із віршів із циклу «У казематі». Хвилюєшся?
Дуже, справді кажучи, побачивши цей зал, якось я дуже захвилювався. Ну все буде добре. Суворо судити нікого не буде, обіцяє нам вже член журі конкурсу чуців Тетяна Широка. Як твердить, для неї важливо бачити, що діти постійно прагнуть досконалення своїх вмінь та навичок. Завжди цікаво, як ростуть діти. В тому році вони так читали, потім я їм роблю якісь зауваження, вони потім приділяють увагу цим зауваженням. І дивишся, він в цьому році читає ще гарніше, ще краще. От, знаєте, взагалі, такий конкурс, він збагачує дитину, збагачує людей. А наймичці на очівок парчі золотої і червону там хустку з білою габою. Що це вірш? Про те, як наймичка хоче розповісти своєму сину, що вона його мати. І вона устроїлася його мати бути наймичкою його, а щоб бути поряд. Ось так, навіть зовсім юний вік не заважає 9-річній Крістіні розповідати зі сцени про нелегку долю матері наймички, яка йде на все, аби врятувати свого сина. Та чиє ж декламування вразило журі найбільше? У наймолодшій віковій категорії першість у Каміли Мироненко. Серед чуців від 10 до 14 років перемогли сестри Ожерельєви. І у найстаршій віковій категорії перше місце розділили відразу 4 учасника конкурсу – Анастасія Чалова, Валерія Малік, Анна Сидорова та Дмитро Мальований. За вікном початок весни, що означає саме час для проведення вже традиційної для нашого міста весняної виставки котів. Цього разу кількість учасників котячої експозиції була меншою, аніж зазвичай, як визнають організатори. Так співпало, що цими ж днями велика виставка котів проходила і у столиці. Водночас помилуватися відвідувачам було ким. Тож, які представники котячих, за переконанням їх власників, викликають у оточуючих шок? Та хто з чотирилапих пухнастиків полюбляє купатися під душем? Про це і не тільки. Далі від Альони Івко. Ось такі котячі вітання цього дня було чутно звідусіль. Весняна виставка котів зібрала близько 12 різних порід. Як розповідає нам її організаторка, очільниця фелінологічного клубу «Юнона» Наталя Бозирьова, експертів цього разу не запрошували. Вирішили влаштувати суто показову експозицію. А ось і той, для кого позувати та хизуватись своїми котячими якостями, то вже дійсно звична справа. Це шотландський віслоухий. Кот чорний мрамор на серебрі. Зовут його цар Єлісій Морлінг Старт Баффі. А ми вже чемпіони, у нас багато кубків, медалей і участвуємо на кожній виставці завжди. До речі, шотландець цар Єлісей цього разу на виставку завітав не один, а зі своїм чималим потомством. Кремовий мрамор мальчик. Мальчик теж шотландський віслоухий, Ред Пойнт називається окрас. У нього кремовий хвостик, ушки будуть і лапки. Не лише різноманіттям окрасів, а й ще чималими розмірами захоплюють котячі породи мейн-кун. Ці пухнасті гіганти родом зі штату Мен у США. Саме там за свою витривалість та невибагливість вони колись були улюбленцями моряків. Сьогодні ж є неабияк популярними, зокрема серед кримончужан. Повне ім'я по паспорту X Miss Perfect Cat, дома просто Міс. На виставках у нас буває рідко, тому я вам її і достала, тому що, як правило, либо беременна, либо з котятами. Сьогодні рідкий случай, коли ми її принесли. Взагалі така замечательна представитель своєї породи, дуже крупна. Вона серед кошек породи мінкун, вважається дуже навіть тяжеловесним. Обычно кошки гораздо поменше розміру. Вона весить 6,5 кілограм. Для кошки це дуже прилично. Могу, як завжди, показати мальчика, якщо треба. Покажіть, да. Важний. Ну, це теж... Не менше шанувальників збирали навколо себе і бобтейли – кішки з коротким хвостом у вигляді помпона. Це кошка-рись. У неї дуже довгі задні лапи. Хвостик, він різних буває видів. До 8 см допускається в цій породі. Яскравим представником бобтейлів є і різноока білосніжна Буся. Якщо брати порівняння з іншою породою, вони все-таки найтерпеливіші, найдобрі, найласкаві. Дуже сильно прив'язані до хазяїну, звичайно, до одному або до двох. Буся кого вибрала? Буся покупали жені, вибрала мене. Так вийшло. І вона як собачка, вона кругом як хвостик. Ми на кухню, вона на кухні. Ми дивитися телевізор, вона разом з нами дивитися телевізор.
А ось бенгальський кіт Зак до нашого міста приїхав із сусіднього Градиська. Це саме бенгали, неабиякі любителі водних процедур, визнає господарка сріблястого кота. Порода, насправді, дуже добре, дуже любить людей, общительний. Дуже воду любить. Воду, так? Да? Так, да, це ж порода, яка любить купатися. Під душем може стояти кошка, коли жарко. Вот. А спить з тобою, ні? Ні, він в одній кімнаті, він з кошкою спить. А це вже тайська кішка. Саме її прапрапращурам пощастило пожити у храмах та імператорських палацах. Тайських котів у свій час неабияк цінували. Саме подібну кішку король Сіаму подарував британському консулові. Старі породи – це сіамські. Тепер нас всіх порозділяли. От ці дружелюбні і миролюбиві коти – тепер у нас тайці. Вот такие вот, как вот у деточка, это балинезийцы, они пушистики. Те, у которых остренькая мордочка и тоненькие лапки, это остались сиамские коты. Они более агрессивные просто, чем такие. А это добрый, да? Это добрый, да. Они очень хорошие родители, ухаживают за своим потомством, и папа, и мама. Не менше компліментів цього дня ми чули і на адресу сфінксів. Як не перестає запевняти господарка, без шерстої кішки шанувальників у сфінксів більше щодень. Це наш красний мінк, мальчик, якому вже 5 місяців, ви вже зарезервували. Ось таку у нас красоту. Це сфінксом взагалі невозможно не подружитися. Это, знаете, кошка-шок. Первый шок, когда ты его увидел. Второй шок, когда ты его погладил, он через люди подходили. А третий шок, а как я жил без него? Да. Така експозиція домашніх котячих – то завжди нагода допомогти безпритульним чотирилапам, визнають кременчуцькі волонтери. Ми з тим з коробочкою збираємо гроші для бездомних животних. Гроші підуть в основному на лікування, на передержку, на питання. Вот. Стерилізацією, слава Богу, у нас займається спецсервіс, тобто це взято під контроль. Это радует. Вот я очень хочу обратиться к людям, пожалуйста, прежде чем завести животное, кошечка, собачка, крыска, хомячок, подумайте, пожалуйста, взвесьте хорошенько, не возникли ли у вас в ближайшие 10-15 лет какие-то непредвиденные обстоятельства. Мы каждый день боремся с проблемой бездомных животных, мы их подбираем и пристраиваем. Близько 900 гривень за два дні виставки загалом вдалося зібрати на допомогу чотирилапим безхатченкам. Тож виставка видалась і корисною, і, звісно, подарувала усім відвідувачам неабияку насолоду від спілкування із пухнастими експонатами. Ну і не можемо не анонсувати завтрашню прощену неділю у нашому місті. Прощеною неділею, нагадаю, завершується масничний тиждень. У радянські часи це свято маскували під назву «Проводи руської зими». І парк Придніпровський перетворювався тоді на суцільний ярмарок із катанням на конях і зриванням призів із височенного стовпа, хто пам'ятає. Коли атеїстична пропаганда наприкінці 80-х почала вщухати, свято повернули його справжню назву – проводи масляної. Ну от тепер, схоже, у місті вирішили започаткувати і зовсім нову традицію. Завтра, 13 березня, усіх кличуть на площу Незалежності. Там буквально з самого рання з'явиться таке собі етномістечко. Ковалі, гончари, пасічники, майстри з випіканням млинців та оладок, артисти різних жанрів – усі вони будуть частувати, навчати, звеселяти, одне слово, разом з усією кременчуцькою громадою проводжати масляну, закликати весну, спалювати дідух, такий обрядовий сніп, аби із ним пішло на попіл усе погане, що було у році минулому. Як повідомили нам ковалі, свої горни вони урочисто запалять вже о 10-й. Відразу 5 майстрів кування візьмуться показувати майстер-клас окремо для дітей і для дорослих, а о 14-й планують провести благодійний аукціон. За словами голови спілки ковалів Олександра Шкоропета, вилучені кошти підуть на облаштування алеї слави наших сучасних героїв. Нагадаємо, перший крок ковалі вже нещодавно зробили, почавши кувати елементи майбутнього меморіалу. Окрім ковалів, на так званому масляному хуторі кременчужан будуть пригощати обрядовою їжею, млинцями та оладками, напувати трав'яним чаєм зі справжнісінького самовару на дровах. Козацькі забави – каша із сокири, ігровий майданчик для малечі, вкритий запашним сіном.
Ростові ляльки і лялькової театр «Україні казок». Усе це я вам розповідаю про недільне етносвято – проводи Масляної. Поспішайте завтра у прощену неділю на площі Незалежності веселитися як слід. По-перше, то так треба, а по-друге, вже із понеділка, 14 березня, входимо у Великий піст. До речі, пам'ятаємо, що неділя ця не дарма зветься прощеною. У піст перед Великоднем треба входити із чистою душею та відкритим серцем, пробачивши оточуючим усі образи і попросивши прощення у тих, кого ми свідомо чи несвідомо чимось образили самі. Тож, я вам бажаю гарного завтрашнього дня, а свіжий випуск новин дивіться вже у понеділок, 14 березня о 20:40. Як завжди, на все вам добре і дякую, що були з нами.